музики поспіль бориспільці насолоджувались чарівними звуками в рамках фестивалю сучасної музики «Музичний компот». Цей рік не став виключенням. 16 травня в культурно-розважальному комплексі «Бархат» за ініціативи депутата міської ради Бориса Шапіро, за сприяння виконавчого комітету Бориспільської міської ради та дружньої підтримки партнерів та меценатів відбувся перший день фестивалю, що традиційно розпочався з вечора джазу. Ренді Рейнхард, Дені Мос, Боб Вілберт та багато інших видатних маестро називали джаз сенсом життя, джерелом натхнення та невід'ємною часткою себе. Музика від душі і для душі, називає джаз ідейний натхненник фестивалю Борис Шапіро. Поки гості один за одним займали свої місця, на сцені налаштовували апаратуру джаз-тріо Fusion Band. В них немає солістів, кожен робить те, що любить, і разом це перетворюється на неймовірну музику. Oh,
Бас-гітарист ф'южн-бенду Шерхан Агабейлі каже, що заняття музикою – це несвідомий вибір. Ще в дитинстві його відправили батьки до музичної школи. Але минуло 15 років, і хлопець вдячний за це, адже музика стала його улюбленою справою. Шерхан займається тейквондо та полюбляє танцювати. Єдиний план на майбутнє – дарувати людям радість зі сцени. Розповідає, про що співає в пісні «Едерлезія». Пісня сербських циган, циганів, в общем, є такий праздник, коли вони режуть барашку, в общем, і всі поють хором, там, тайфа, в общем. І об этом і пісня, обычай такой «Едерлезія». Вообще, Джурджівдан, є такий день, Георгій, день Святого Георгія. Ведучим вечора був український джазмен, автор і ведучий радіопрограм, людина з джазовим серцем Олексій Коган. Для більшості українців ім'я Олексія є легендарним. Його називають людиною-символом та київським архетипом. І кажуть, що саме завдяки його діяльності джаз в Україні існує. Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що цього року в рамках фестивалю, що стартував 12 березня в музичній школі, скарбниця талантів Борисполя поповнилась новими зірочками. Я хотів би сьогодні подякувати дійсно в першу чергу Борису Абрамовичу Шапіро за його ідею, ініціативу. І саме головне, що ця ідея в нього не згасає. Ну, мабуть, його підтримує все-таки дружина Оксана і надихає на це. Тому, звичайно, дуже величезне спасибі, тому що саме головне – це, звичайно, в житті ідея, а потім вже реалізувати її набагато простіше. Ну і, звичайно, що наш би музичний фестиваль, музичний компот не був би таким яскравим, таким би колоритним, якби на нашому святі не був незмінний ведучий – це Олексій Вадимович Коган. Тому я хотів би сьогодні від імені виконавчого комітету подякувати вам і вручити цю подяку за сприяння у проведенні фестивалю, популяризацію музичного мистецтва, примноження культурної спадщини бориспільців, співпрацю з виконавчим комітетом Бориспільської міської ради та з нагоди проведення щорічного фестивалю сучасної музики «Музичний компот». Ну і, звичайно, ми тут даруємо таку чашечку з гербом Борисполя, щоб ви пам'ятали, що всі дороги ведуть тільки через Бориспіль. Всіх святом, гарного настрою! Спасибі, що прийшли. Ініціатор фестивалю Борис Шапіро розповів, що кожна справа має власні символи. Таким символом стала краватка метелик, яких існує лише 5. 4 джентльмени вже мають таку чарівну річ. Борис Абрамович подарував останню, 5-ту, Олексію Когану. Аби не змушувати публіку довго чекати, Борис Шапіро подякував всім, хто допоміг в організації та проведенні фестивалю. Сьогодні прозвучала фраза Анатолія Соловйовича: третій щорічний фестиваль. І хочу сказати, що ми 2 роки тому не думали, що буде цей фестиваль щорічним. Це був такий вдалий сьогодні, можна сказати, експромт. Експромт і оргкомітету, експромт нашої громади, експромт наших митців. І коли 2 роки тому Олексій Коган на камеру сказав: я би мріяв, щоб колись ви мене запросили на, припустимо, 4-й щорічний фестиваль. Льоша, уже недалеко. Концерт розпочали учасники джаз-тріо «Fusion Band». Слова Шопена «Музика не має нації» повністю характеризують цих хлопців. Барабанщик з України Олександр Муренко. За клавішами – музикант-універсал Руслан Булатов. В його жилах тече кримська кров. Та бас-гітарист з Кавказу Шерхан Агабейлі.